шаришь. Когда шаришь про спорт. Забывай гол у нас Анатолий Жихарев после передачи Гердова Сергея. Десяток хвилин на зустріч. Жихарев перехоплює, Жихарев обганяє своїх опонентів, його збиває все ж таки. Червону картку дістає арбітр. Ух, це червона картка. Бар. Анатолій Жихарев позаду його, щоб не збивати, ні, відбиває. Викарев може стріляти, забуває команда Аврора Тім. Дунок 3-1. Житель віддає передачу на Задорожного і це забуває. Отже. Зараз Грушко тече, проти Бухтана Шуця, Грушко там здорожі, Грушко можна бити! Ребячук з миска пробиває, ні, не з миска навіть. Я дуже чекусь зараз заміняти. Павансабар можна віддавати! На судині, він дуже залишається. Але вже п'ятою, який гол, друзі! Браво! Сергій Макаренко забуває просто феноменальний м'яч, дуже технічно зі сторони Сергія. Я думаю, що це відео буде у нього в інстаграмі. А це у нас, друзі, 16 хвилина, 3-2. І вже цікаво, Хабар посилує вперед. Віктор Загура, Загура під ліву ногу собі підробив, під право! Задорожній, задорожній обігрує, зараз буде бити, бігає, забиває команда ССК Бар, 3-3 рахунок. Сергій Макаренко віддає передачу на Грушенко, і той забиває. Якого влучає зараз Грушенко. Загура відпрацьовує, Загура відпрацьовує, зараз і...
Гарріс би забив. Гарріс не забуває, другого дотику забуває. Ну, треба якось відігравати. Але Віталій Гіра. Віктор Гіра. Послідуємо забивати. Передача не піде. Віктор Загура прокидує зараз свого опонента. Дмитра Влока. Можна віддавати на дальню стійку, там панчер. Брати вже. Працьовує зараз Іван. Не пішов туди Іван Вернічук. І тепер передача вперед. Гєрда віддає на Задорожнього. Задорує. Атакує команда в ЗСКУ БАК. Ну, кінцівка зустрічі цікавіше, ніж... Макаренко. Не можна фолити, не можна фолити. Треба... Іх, як же! Ну, друзі, у нас у кадрі Олександр Славінський. Вітаємо його. Саш, сьогодні твоя команда перемогла. Камбек після рахунку 3-1. Чи задоволений ти грою, чи задоволений ти, можливо, тактичними якимись награваннями своєї команди? Дуже задоволений сьогодні грою. Повністю провалений у нас був перший тайм. Во втором таймі ми можемо поблагодарити тільки суперника, який нам не забив 2 чи 3 моменти, там 100%. Поэтому будем разбираться. Ребята мои немножко, наверное, забыли, что нужно играть в футбол, выходить, а не выходить на одной ноге и думать, что победа у них уже в кармане. Тобто нічого не виходило в першому таймі, у другому за рахунок помилок, можливо, суперника, так ви виграли? Ну, полів. Второй тайм уже включились, но первый тайм – это вопрос сугубо в голове, то есть сугубо психологии. То есть вышли просто, я же говорю, абсолютно не настроены ни на что. И я им сказал в перерыве, что говорю, выходите, вот первая четверка, там, или там у нас там 6-7 человек основных, это была вот ровно их вина, я об этом в перерыве сказал, ну, включились, да, то есть, но тем не менее, такой результат, это, повторюсь, что если бы соперник реализовывал моменты, то нам было бы тяжело, да, выиграть этот матч. Дякую тобі за коментар. З перемогою. Бажаю наступних перемог.